Андрій Лозовий, Радикальна партія Ляшка. Ви зверніть увагу, шановні колеги, що відбувається. У нас зараз підряди за кошти державного бюджету отримає компанія Film.ua, яка друга в місці в Російській Федерації, яка з нами воює 5 років уже майже проти України. Вони за бюджетні кошти їх фінансуємо. В бюджеті на цей рік 12 мільйонів гривень на кінохроніку. Ніхто не бачив жодного знятого кадра. Кінотеатр імені Довженка. Якраз до річниці його дня народження, в чому особливий цинізм. Кінотеатр імені нашого великого українця Довженка. Перейменовують якийсь там Оскар. Кіностудію одеську намагаються приватизувати, загарбати. Замість того, щоб, як, наприклад, в Римі кіностудія імені Феліні в державній власності працювала на державу, і ми повинні робити так само. У нас талановиті люди, але державна політика така, яка вона є нині, вона не українське кіно захищає, вона захищає інтереси, в тому числі ворога, через компанію Film.ua. Дякую. Отже, автор правки і голова комітету.